Привіт, вас вітає команда з американського футболу «Титани КПНУ». Теж беремо участь у зйомках у фільмі «Одного разу в місті на камені». Вже вдруге, перший раз знімалися на полі в формі. Хочу від себе особисто від команди запросити вас на перегляд фільмів. Дуже класний має бути фільм, бачу, яка тут атмосфера, бачу, яке відношення до роботи в режисера. Ще раз запрошую всіх, будемо раді, якщо вам подобається. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Андрія Зайця. Тренер, сипте трохи. Все, на форму. Сип. На форму. Все, понял. Сідай. Може бути.